відчуття страху? Як його вдавалося опанувати, побороти? Ну, хто каже, що відчуття страху немає, то або бреше, або я не знаю. Відчуття страху – це нормальне відчуття, завжди воно є і завжди, і весь час воно. Тому, ну як, просто ти звикаєш з ним жити, і ти весь час, коли знаходишся на передовій, у тебе просто адреналін по-іншому працює, ти весь час на адреналіні. Ну, як би так, і тому страх є весь час, але ну, він рядом з тобою живе, рядом, паралельно.